Земля начинена вибухівкою. ОБСЄ закликає до негайного розмінування Донбасу. Отрута для глави Білого Дому. ФБР перехопила пошту з токсичною речовиною. Марічка над прутом. Чи зазвучить знову сурма на ратуші Чернівців? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Знову втрати у боях на Сході. Один військовий загинув, двох поранено. Це дані штабу операції Об'єднаних сил за минулу добу. Російські окупанти здійснили 34 обстріли, били по всій лінії розмежування. Найгарячіше було на Луганщині та Приазов'ї. 8 разів бойовики застосували міномети, зокрема і 120-ті. Сьогодні вночі ворог атакував Кримське на Луганщині. Гатив із великокаліберних мінометів і стрілецької зброї. Українська розвідка повідомила про 3 знищених і 3 поранених окупантів. Про ситуацію на Авдіївському плацдармі далі у сюжеті. Околиця Авдіївки. Хлопці в окопах на бойових постах. З боку ворога час від часу лунають постріли. Буквально з того напрямку прямо були проведено декілька пострілів. Це при тому, що тут має панувати цілковита тиша. На лінії розмежування працює місія ОБСЄ разом із саперами, які розміновують місцевість навколо Донецької фільтрувальної станції, аби мати можливість полагодити водогін. Сьогодні розмінують, ОБСЄ уїхали, вони опять міни ставлять. Наші бійці мають наказ тільки спостерігати, а от російські найманці спостерігають, копають і стріляють. Товариші нескромні, вирішили покопатися. О, опять вилізли. Вилізли? Да. Можете спробувати зняти. Цю висоту наші армійці називають гора Терпила, бо ж ворог її найбільше закидує своїми смертоносними залізяками. Ось, будь ласка, подивіться, скільки їх тут. Натомість наші військові мусять усе це терпіти, бо дотримуються чергового перемир'я. Серед бійців в окопах багато молодих хлопців, а за плечима кілька років служби. Дехто вже має і поранення, як от цей солдат на псевдо Найк. Йому 22. Наприкінці серпня ворожа куля прошила парубку ногу. Я тільки з госпіталя приїхав, тому от скільки, второй чи третій день тут стою. Все отлично, хорошо, живу, здоровий, ворож. Хожу, стою на ногах. А це Олександр з Чернігівщини. Йому 24. Каже, в цивільному житті був би конструктором. Інженер-технолог по производству і експлуатації авіаційних двигателів, енергетичних установок, літальних апаратів. Та хлопчина обрав інший шлях. Чому не піти захищати Родину? Бити ворога хлопці готові, кажуть, за тим і прийшли до війська. Нормальні фізично, здорові, нам тільки от дать команду, ми їх до Москви виженемо. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. В ОБСЄ закликають негайно розмінувати населені пункти і пункти пропуску вздовж лінії розмежування. На цьому наголосив представник спостережної місії у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Українська сторона проінформувала, що активно над цим працює. З 2014 року фахівці розмінували 29 тисяч гектарів території на Донбасі, знешкодивши 420 тисяч вибухонебезпечних предметів. Натомість бойовики цим питанням не переймаються. Днями в окупованій Горлівці на російській міні підірвалися діти. Троє загинули, двох поранено. Росіяни та їхні ставленики на Донбасі не допускають місію ОБСЄ та українських правоохоронців до місця загибелі дітей у Горлівці. Про це написала Ірина Геращенко у Фейсбуці. За підсумками переговорів у Мінську. Навіть більше, російський представник заявив, що діти підірвалися на американській міні. Немає поступу і в питанні обміну заручників. За словами Геращенко, росіяни не хочуть забирати своїх, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. А ще маріонетки РФ і далі готуються до псевдовиборів, попри обурення ОБСЄ та України. Президент подав до Верховної Ради проєкт щодо подовження дії закону про особливий статус Донбасу. Сьогодні він був зареєстрований у парламенті. Ухвалення цього документа необхідне, щоб зберегти та посилити міжнародні санкції проти Росії як країни-агресора, а також створити необхідні умови для розгортання на окупованих територіях миротворчої місії ООН.
До українського обранця Кремля Романа Сущенка в Лефортове не пустили адвоката. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері. Подробиці захисник обіцяв повідомити вже незабаром. Нагадаю, Фейгін напередодні заявив, що планує побачитися зі своїм підзахисним. Ця зустріч могла стати останнім візитом до українського в'язня перед етапуванням у колонію, що має відбутися вже за 2-3 тижні. Досі залишається відкритим і питання про зустріч Сущенка з близькими. Нагадаю, українець отримав право на 6 телефонних дзвінків і побачення з родиною до етапування із СІЗО Лефортового. І ще один бранець Кремля Павло Гриб не може купити ані ліків, ані харчів. Усе через те, що переказ грошей на його картку заблокований. Про це розповів батько ув'язненого Ігор Гриб. Також він додав, що немає жодної інформації про те, як насправді почувається син. Нагадаю, 19-річному українцю Павлові Грибу інкримінують сприяння терористичній діяльності. Своєї провини українець не визнає. 15 жовтня в країні розпочинається опалювальний сезон. Про таке рішення уряду повідомив сьогодні прем'єр на засіданні Кабміну. Разом з тим, зазначив Володимир Гройсман, варто зважати не на календарні дати, а на поточну температуру. Тому влада у регіонах має сама вирішувати, коли вмикати тепло. На Одещині спалах сибірської виразки захворіли жителі Мінялівки. Усі контрольні відомства підняли за тривогою. Докладніше про надзвичайну ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Усі п'ятеро хворих перебувають у Саратській райлікарні. Журналістів до них не пускають. Діагноз «сибірська виразка» вже точно підтвердили в одного з пацієнтів. Решта чекають лабораторних досліджень. Стан хворих ближче до задовільного, кажуть лікарі. У всіх характерне запалення на шкірі. Це так називаємо специфічний сибір'язвений карбункул. Це бактерія, спорообразуюча бактерія. Характеризується тим, що длительний період часу до десятки років може зберігатися в почві. А почалося все тиждень тому в селі Мінялівка. Четверо чоловіків і жінка допомагали сусідам. Обробляли тушу раптово померлої корови. Як стало зрозуміло зараз, смерть тварини спричинила сибірська виразка. Вона не була вакцинована і, найімовірніше, заразилася на пасовищі. Господиня думала, корівка просто захворіла і вирішила її забити. Я зробила раствор, медик прийшов, сказав мені, що робити, там є сестра. Я зробила раствор, думаю, що пройде, прийшла, вона вже валяється. Тепер на околицях Мінялівки стоять ось такі блокпости з поліцією і Нацгвардією. Правоохоронці зупиняють машини. Стежать, щоб люди не вивозили м'ясо, адже воно може бути інфікованим. Перевіряють усіх тварин, які могли пастися разом із хворою коровою. В курсі, да, що у нас в селі сибірська язва? Введений 14-дібний карантин щодо вивозу крупної рогатої скотини. Провели повну перевірку населення 4 сіл щодо наявності можливості захворювання на сибірську виразку. Поки що нових випадків захворювання ні серед тварин, ні серед людей фахівці не виявили. Але розслаблятися рано. Інкубаційний період триває 2 тижні. Утім, в обласному управлінні охорони здоров'я місцевих жителів заспокоюють. Ми чітко знаємо, що людина хвора передати захворювання сибірської виразки іншій людині не може. Це виключено. До речі, щеплення від сибірської виразки в Україні не роблять, а вакцину не закуповують. Про це повідомив гендиректор Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. За його словами, щеплення можуть запропонувати співробітникам, чия робота пов'язана з ризиком зараження сибірською виразкою. Варто також відзначити, що в даному випадку йдеться про так звану шкірну форму сибірської виразки. Порівняно з легеневою або кишковою, які смертельно небезпечні, вона найлегша. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоноша, новини, телеканал Інтер. У Львові спалахнула маршрутка з пасажирами просто під час руху. Вогонь гасили 10 рятувальників. Що саме сталося і чим усе закінчилося, дізнаємося від Галини Якушко. Комунальний автобус номер 5А після робочого дня повертався у парк. У салоні було 2 пасажирів. Раптом водій відчув різкий запах горілого. На зупинці випустив пасажирів, зайняв ліву смугу руху і зупинився перед світлофором. Вийшов із салону та відімкнув акумулятор, після чого почалася пожежа. Пожежа виникла в моторному відсіку автобусу під час його руху. В салоні автобусу пасажирів не перебувало. Водій до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів намагався сам ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника. Проте це йому не вдалося. Вогонь знищив обшивку автобуса, пошкодив сидіння. Основні комплектуючі, такі як двигун та коробка передач, уціліли. Чому виникло загорання, поки що з'ясовують. Проблема цих лазів, це не тільки ці машини, інші, а тому, що обшивка там з пінопластом. Тому
тому, як тільки задимілося, як пішов вогонь, якщо б вогоні не було пінопласту, я думаю, що водій міг би локалізувати цю пожежу, і там не було б нічого такого страшного. Автобус пройшов технічний огляд. Несправностей ніхто не виявив. Його виготовили 8 років тому. Місцеві активісти запевняють, тоді виробники не встигали виконати замовлення, тому проводку робили на швидку руч. Тепер же за автобусами потрібен належний догляд. Вони просто були на ізоленті. Коли у нас багато виробництва робилося, це робилося ляптя. Періодично треба дивитися до електричної частини, до осних вузлів. Дріт може відійти, особливо у нас у Львові. Бруківка є, воно все дребіжить, воно може відійти і в будь-який момент може закоротити. Тобто це просто належно треба було з періодичністю дивитися. Коли пошкоджений автобус зможе знову вийти на маршрут, поки не ясно, як і те, скільки львів'янам доведеться заплатити за його відновлення. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Київські освітяни можуть залишитися без премій, надбавок і навіть зарплату своє професійне свято. Як повідомили у профспілці вчителів, столичним викладачам урізали доплати за престижність роботи з 20 до 5%. Місцева влада пояснює, освітньої субвенції з держбюджету не вистачило. Відсутня сума – 865 мільйонів гривень. Уже в четвер педагоги вийдуть на акцію протесту. Якщо їх не почують, погрожують оголосити страйк. Щомісяця, починаючи з 1 вересня, наприклад, молодий вчитель, він же молодий педагог, молодий вихователь, недоотримує 1500 гривень до своєї і так мізерної заробітної плати. А вчитель вищої категорії щомісяця недоотримує 2000 гривень. У нас два основоположних питання. Це повернення Києву субвенції в повному обсязі до кінця поточного року. І друге – це виконання закону про освіту статті 61 не в 23-му році, а з 1.01.19 року. Кінець епохи. У Чернівцях помер відомий сурмач, який щодня грав на вершині міської ратуші популярну буковинську мелодію. Послухати її з'їжджалися туристи з усього світу. Знамениту Марічку називали візитівкою міста над прутом. Чим тепер зустрічатимуть туристів, наші журналісти дізнавалися. Його називали людиною-легендою. 14 років поспіль щодня буковинський музикант Василь Козак піднімався на вершину міської ратуші, аби рівно у полудень зіграти Марічку. І в снігів хуртовину трубач не зраджував традиціям. Композицію виконував на чотири сторони світу. Після смерті Василя Козака один день на ратуші було тихо. Пам'ять про музиканта в міській раді вирішили – Марічку гратимуть. Ми організовували такі зустрічі в сесійній залі, де Козак розповідав про себе, про свою історію, про своє життя. Ну, показував свій талант, своє вбрання. Це було дійсно візитівка Чернівців. Без трубача чернівці вже і не уявляють ані містяни, ані туристи. Нерідко гості приїжджали сюди саме для того, щоб послухати славнозвісну Марічку. Це настільки перехоплювало дух, що навіть коли слухаєш про людей, які безпосередньо були учасниками цієї події, то в них аж б'ється серце, коли чуєш про те, що йдеш по вулиці і тут раз чуєш трубу, яка в 12-й годині, яка грає і грає чарівну мелодію Марічки. Та традицію не перериватимуть. У міській раді вже знайшли іншого трубача – учня Василя Козака. Вимоги до нього такі – грати мелодію на чотири сторони світу і обов'язково в національному одязі. Для міста, для ратуші – це вже предмет гордості. Це вже як має бути, хто би не їхав, чи з Києва, чи з Європи, чи наші чернівчани. Вони просто знають, що на 12-ту годину буде трубач. Ну, не вартує таку родзинку дорогу втрачати. Ми не так багато їх маємо, таких вартісних, аби розкидатись такими речами. Вже від сьогодні Марічка знову звучатиме з вершини ратуші. Послухати мелодію можна рівно у полудень. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал Інтер. Чернівці.
Українське судно з трьома членами екіпажу затримала берегова охорона грецького міста Патра. Їх підозрюють у перевезенні нелегальних мігрантів. Сьогодні вранці цю новину поширили грецькі ЗМІ. Згодом факт затримання українців підтвердили у вітчизняному МЗС. Заступник директора департаменту консульської служби Василь Кирилич сказав, що наразі тривають первинні слідчі дії. У США закликають Угорщину не перешкоджати співпраці НАТО з Україною. Про це заявила посол Сполучених Штатів в Альянсі Кей Бейслі Гатчісон під час телефонного брифінгу у Брюсселі. Вона коментувала проблеми у двосторонніх відносинах країн, які загострилися після ухвалення закону про розширення викладання у школах українською мовою. Посол висловила сподівання, що Угорщина врегулює розбіжності щодо закону, а тоді приєднається до НАТО, щоб допомагати Україні зберегти її суверенну територію і стабілізувати демократію. Обережно отруйна пошта. У США невідомі надіслали Дональдові Трампу у Білий Дім конверт із отрутою, токсичним рицином. Про це повідомляє газета The Washington Post. Щоправда, лист до адресата так і не дійшов. На пошті його кваліфікували як підозрілий та віддали ФБР на перевірку. Схожу пошту отримав і Пентагон, два конверти з рицином. На думку американських чиновників, ці інциденти можуть бути пов'язані. Росія передала Сирії комплекси С-300, загалом 49 одиниць. Про це заявив міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Системи планують встановити до 20 жовтня. На цю інформацію вже відреагували у Державному департаменті США. Прес-секретар Держдепу Гізер Нойер заявила, що постачання Росії комплексу С-300 до Сирії може призвести до серйозної ескалації. С-300 – це зенітно-ракетні комплекси, здатні вражати цілі на різних висотах і різних відстанях – від кількох кілометрів до двох сотень. У Вірменії відправили у відставку низку міністрів і губернаторів. Усі вони належать до партії «Квітуча Вірменія» і «Дашнак Цутюн». Звільнення посадовців ініціював прем'єр-міністр Нікол Пашинян після того, як представники обох партій проголосували за зміну до регламенту національних зборів країни. Вони значно ускладнюють процедуру розпуску парламенту. Скандальний законопроект викликав обурення серед населення. Сотні людей вийшли на мітинг. Сам прем'єр Пашинян пообіцяв подати у відставку. Його наступника мають обрати протягом 7 днів. Якщо цього не станеться, то у Вірменії відбудуться дострокові парламентські вибори. На індонезійському острові Сулавесі після руйнівного землетрусу та цунамі почав вивергатися вулкан Сопутан. Вогняна гора викинула в стовп диму 6 кілометрів заввишки. Небо над островом затягло чорною хмарою. Про евакуацію влада не оголосила, утім підвищила рівень небезпеки у прилеглих до вулкана районах. Країна ще не оговталася від цунамі, яке накрило Сулавесі 29 вересня. Стихія забрала життя вже близько 1200 людей, а міста на узбережжі перетворила на суцільні руїни. Тут колись був найбільший у Палу торгівельний центр Рамаяна. Тепер на його місці лише уламки. Будівлю зруйнував землетрус. Конструкції не витримали підземних поштовхів. Він був візитівкою міста, а тепер він похований під землею. У Лондоні чоловік із ножем кинувся на пасажира потяга. Поліція повідомляє про одного пораненого. Напад стався в годину піку поїзді метро неподалік станції Гакні Централ на сході британської столиці. Пораненого госпіталізували, його життю нічого не загрожує. Рух поїздів гілкою тимчасово припинили. Дороги в районі події перекрили. Нападника затримали, тепер поліція встановлює мотиви його вчинку. Працюй і знімай стрес одночасно. У Таїландії в деяких компаніях працюватимуть не лише люди, а й собаки. Чи всі задоволені такою новацією, розкаже Єлизавета Журавель. Робочий день в одному із рекламних агентств Бангкока розпочинається не з численних телефонних дзвінків та перебирання цінних паперів, а з розваг. До команди співробітників приєдналися собаки. Чотирилапі улюбленці мають особливу місію – створювати невимушену атмосферу та зменшувати нервове напруження. Наявність домашніх тварин допомагає працівникам заряджатися енергією та позитивом протягом усього дня. Чи не прекрасно, коли ти можеш знайти вільну хвилинку, щоб побавитись з пухнастиком? Усі собаки ретельно оглянуті ветеринарами і не становлять жодної загрози для людини. Напередодні їм зробили щеплення, а деяким навіть пошили спеціальні костюми з логотипом компанії.
Особисто я дійсно люблю собак. А коли вони ще й перебувають із тобою в офісі, це додає якихось сил та бажання працювати більш плідно. Однією рукою я набираю текст, а другою годую цуценят. Утім, не усі радіють тваринам на робочому місці. Тим, хто має алергічні захворювання, така ініціатива не до душі. А деяким складно зосередитися на роботі, особливо коли собаки залазять на стіл та засинають прямо на клавіатурі. Особисто я не можу працювати, коли собаки бігають всюди та гавкають. Коли вони надто активні, в офісі виникає хаос, і ти починаєш ще більше дратуватися. У компанії, яка надає такі незвичайні послуги, розповідають, утримання домашніх тварин в офісах ще на стадії розробки та тестування. Однак працівники запевняють, що найближчим часом зроблять усе можливе, аби присутність пухнастиків приносила лише задоволення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Найшвидший спосіб втратити апетит – відвідати музей огидної їжі у шведському Мальме. Відвідувачам представлять 80 найбридкіших для європейців страв. Серед смаколиків світової кухні – смажені морські свинки з Перу, сардинський гнилий сир із личинками, смажений кажан, пахучий тайський фрукт дуріан та інші делікатеси. Експонати можна буде понюхати, а деякі навіть скуштувати. Виставка запрацює 31 жовтня. Нобелівську премію з фізики цьогоріч одержали троє науковців – американець Артур Ашкін, француз Жерар Муру та канадійка Донна Стрикланд за вагомі відкриття в галузі фізики лазерів. Половина премії, яка цього року становить близько мільйона 100 тисяч доларів, дісталася Артурові Ашкіну за оптичний пінцет і його застосування у біологічних сегментах. Решту суми поділили між собою Муру та Стрикланд. Їх відзначили за метод генерації ультракоротких оптичних імпульсів. Обидва винаходи знайшли своє застосування у медицині, зокрема у мікрохірургії ока. Про те, що я отримав Нобелівську премію, я дізнався за півгодини до того, як про це оголосили у залі. Як завжди, о півдні я збирався йти до басейну, коли раптом мені зателефонували із Стокгольма, і я зрозумів, що сталося дещо важливе. У мене все ще є чимало проєктів у розробці, і той факт, що я отримав Нобелівську премію, ще більше мене надихає. Американські рятувальники допомагають не лише людям, а й тваринам. У штаті Невада троє ведмежат потрапили у пастку, залізли у сміттєві баки і не могли звідти вибратися. Їх почули місцеві рятувальники. Вони перекинули баки і визволили клишоногих. Ті одразу чкурнули до лісу. В Аргентині дві доби рятували горбатого кита, якого викинула на мілину. Три десятки волонтерів і берегова охорона допомагали тварині повернутися в море. До рятувальної операції довелося залучити вантажний кран. Савця завважки 30 тонн підняли завдяки спеціальній упряжі, закріпленій навколо його тіла. Кита посунули далі у воду і за допомогою човна, до якого причепили інший кінець запрягу, вивезли у відкрите море. У Франції встановили другий пам'ятник київській княжні Анні Ярославні. Монумент розташували на площі Сен-П'єр у Тулузі. Бронзову скульптуру французькому місту подарував Київ на знак побратимських зв'язків, які єднають їх з 1970 року. Донька Ярослава Мудрого була королевою Франції, дружиною короля Генріха І. Як відомо, ще один пам'ятник Ярославні стоїть у місті Сан-Ліс. Як розвиватиметься події, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.